Дніпропетровськ напередодні літа запорошило снігом. У деяких районах міста навіть замети виникли. Усе через тополиний пух. Засипатиме ним міські вулиці аж до середини червня. Саме стільки будуть квітнути тополі. Для алергіків прийшов час хвороб. Настала гаряча пора і для медиків. Чого більше шкоди чи користі від дніпропетровських тополь, з'ясовувала Юля Крива. Щойно навесні починають квітнути рослини, в алергологічному відділенні обласної лікарні імені Мечникова готуються приймати пацієнтів. Зараз повно тих, хто страждає від тополинного пуху. Він не викликає алергічних реакцій, кажуть медики, зате як губка збирає усі алергени. При потраплянні на слизову вони провокують хворобу. Вже два тижні поспіль намагається придушити симптоми Тетяна Дяченко. Півтора року тому через алергію на пил та пух жінці навіть довелося залишити роботу на виробництві. Зараз же вона зайвий раз навіть на вулицю не ходить. Стараюсь вдома побільше сидіти, а так одягаю тоді або таку пов'язочку хорошеньку. І все, якщо в магазин, наприклад, сходити, то пов'язку одягаю. В алергологічному відділенні щороку чекають три хвилі захворюваності. То дерева квітнуть, то трави, то пух летить. Кожний другий мешканець області страждає на алергію. Порівняно з Польщею, кажуть фахівці, кількість хворих в Україні менша. Тим тільки через те, що на облік алергіки стають нечасто. Переважно лікуються самостійно або просто на деякий час їдуть з країни. Больних в даний сезон практично вирішується десь в 3-4 рази. Учитывая нынешнюю ситуацию, учитывая то, что все-таки добираться очень далеко, больные зачастую даже занимаются самолечением. Наша знімальна група у Дніпропетровську знайшла місце, де зараз справжній пуховий снігопад. На доріжках замети, з пуху навіть ліпляться сніжки. У парковій зоні ботанічного саду висаджено найбільше дельтовидної тополі. Це дерево продукує найбільше пуху. У 50-60-х роках минулого століття тополі у Дніпропетровську висаджували уздовж великих проспектів, магістрали, у дворах та на околицях міста. Зараз же в обласному центрі нараховується більше 20 видів та гібридів тополі, каже кандидат біологічних наук Анатолій Кабар. Переважна більшість з них поширює пух. Дніпропетровський у нас домінуючими пушителями, скажімо так, серед всім відомого пуха являються тополя чорний или осокорь, который в основном растет, преимущество, конечно, на левом берегу у нас, тополь белый или белотал, потому что еще и тополь дельтовидный, а также его ближайший родственник тополь канадский. То есть это те, которые дают, скажем так, 90% всего пуха, который содержится, имеется у нас в городе Дніпропетровське. Коли у середині минулого століття, розповідає вчений, саджали тополі, аби вони очищували повітря, про пух ніхто не замислювався. Озеленювали вулиці найдешевшими різновидами. За 60 років переважна більшість з них віджила своє. Деревина у тополі крихка, тому зараз, окрім пуху, нерідко скидає ще й сухі гілки. З одної сторони, вони якби створювали защитну лінію от влияния транспорта. Это с одной стороны, как бы. А с другой стороны, было не учтено то, что в наших условиях, скажем так, экономического регресса, у нас нельзя сказать, что экономика развивается, и, соответственно, будет падение того же, скажем, ослабление тех же служб зеленстроя, других коммунальных хозяйств. И даже банально срезать 20-метровое растение в наших условиях – это уже большая проблема. Врятувати місто від пуху могла б, наприклад, душиста тополя. Вона не розповсюджує пух, але здатна ефективно очищувати повітря. Мешканці ж Дніпропетровська зараз вимушені вигадувати свої засоби захисту та порятунку від весняного снігопаду. В будь-якому районі міста є тополя, які треба або вирубати, або щось з ними робити. Тому що, допустимо, навіть працює на вулиці цілий день, це теж не виробити. Лучше, звісно, заставити наших комунальщиків спилити все-таки старі дерева. Вот те новые деревья, которые после бурана, буревей этого, ну, срезали, уже нет, там меньше, есть район, где гораздо меньше пуха. Ну, просто поработать, конечно, это дорого стоит, но это стоит здоровья людей. У Дніпрозеленбуді повідомили, зараз жодних програм з ліквідації тополь, що розповсюджують пух, не передбачено, бо це надто дороге задоволення. Отже, городянам залишається чекати спочатку середини червня, поки відлетить пух, а потім сподіватися, що старі дерева вже незабаром доживуть свій вік. Юлія Крива, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини 11 каналу.